15:15 в Україні. Про головні події на цю мить далі випуску новин на ТВАЙ. У студії Аліна Мазур. Вітаю. В Україні день жалоби. Траур оголосили за загиблими десантниками та льотчиками, збитого напередодні Іл-76. Відповідний указ розміщено на офіційному сайті президента. Згідно з документом, опівдні пам'ять усіх загиблих під час АТО військових і мирних жителів, що стали жертвами терористів, вшанували хвилиною мовчання. Крім того, в країні скасовано розважальні заходи, спортивні змагання, а також змінені програми теле- і радіопередач. Президент України у зверненні до українців пообіцяв, наші військові найближчим часом візьмуть контроль над ситуацією на Сході. Україна сьогодні сумує за загиблими героями. Я отримав чисельні дзвінки від лідерів демократичних країн світу, які висловлюють нам свої щирі співчуття. Ми зробимо все можливе, щоб винні у загибелі військових були знайдені, щоб терористи отримали адекватну відповідь і були покарані. Дорогі українці, ви маєте знати, що сьогодні українська армія вперше перейшла в контрнаступ. Наші військові почали тіснити терористів. Я поставив Збройним силам України першочергове завдання – взяти під контроль державний кордон України, через який терористи отримують зброю, техніку, підкріплення, гроші. Лише протягом останніх 4 днів в рамках спецоперації було встановлено мир і законний порядок в Маріуполі. Взято під контроль 248 кілометрів державного кордону. В цілому ряді населених пунктів Луганської і Донецької областей припинено діяльність бойовиків-найманців. Очищено від терористів 11 населених пунктів. І за останню добу при спробі проникнути на територію нашої держави було знищено 7 автомобільних колон зі зброєю та боєприпасами. Знищено декілька танків, бронетранспортерів, реактивна система залпового вогню. Сьогодні наші військові захопили ще одну реактивну систему «Град». На понеділок, на 16 червня, я скликаю засідання Ради національної безпеки та оборони на порядку денному операції з відновлення державного кордону. І друге – рішучі кроки по запровадженню мирного плану на Донбасі. Заради миру в Україні ми будемо діяти рішуче і цілеспрямовано. Слава Україні! Українські військові знали, що їхні літаки над Луганськом будуть збивати. Таку версію виданню «Хвиля» озвучило джерело Військово-повітряних силах України. За його даними, терористи так званої Луганської народної республіки завчасно попередили екіпажі 3 українських Іл-76 про наміри збивати їхні літаки зі спецназом на борту. Про це повідомили керівництво АТО, утім польоти так і не скасували. В результаті один з літаків сів благополучно, другий збили, третій розвернувся. Не стало активіста Олександра Решетняка. Він помер у Луганській обласній лікарні після жорстоких тортур прихильників так званої Народної Луганської Республіки. Про це повідомила виконувач обов'язків губернатора Луганщини Ірина Варигіна. Раніше активісти заявляли, що бойовики ЛНР катували Решетняка, щоб отримати від нього інформацію про місця дислокації української армії і патріотичного батальйону «Айдар». За подіями на Сході стежить моя колега Анна Ниченко. Аню, вітаю. Що зараз відбувається в неспокійних регіонах? Вже близько сотні українських солдат загинули під час боїв на сході України. Збитий літак Іл-76 – не перший випадок, де масово гинуть військові. Місяць тому під містом Волноваха терористи вбили 16 солдатів. Тоді військові охороняли блокпост. Терористи застали їх зненацька, а у більшості солдатів навіть не було зброї. Напередодні вони її здали. Наразі загальну кількість загиблих під час АТО військових поки не підрахували. Цієї ночі на Донеччині, зокрема у місті Амросіївка, прийшов бій. Унаслідок зруйновані будинки, горять магазини. Про це повідомили в єдиному координаційному центрі «Донбас». Не працює центральний ринок. Він межує з автовокзалом. У зв'язку з цим не функціонує і місцевий транспорт. За словами свідків, також було атаковано селище Войковське, яке знаходиться під Амросіївкою. Але офіційного підтвердження даної інформації поки немає. За словами спікера АТО Владислава Селезньова, терористи стріляли із системи залпового вогню «Град». Каже, бойовики цілилися у місця, де дислокуються військовослужбовці. Натомість потрапили у житлові квартали. Це ж треба так люди пострадати, а люди? Це ужас. Ти, виходить, сюди попала, так? У
Луганську сили АТО двічі відбили атаку терористів на місцевий аеропорт. Про це повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, стріляли із автоматичного гранатомета, встановленого на автомобілі. У відповідь силовики відкрили вогонь. Серед українських військовослужбовців втрат немає. Про поранених або загиблих бойовиків поки не повідомляється. Обстріли здійснюються із автоматичного гранатомету АГС-17, встановленого на автомобілі з великої дистанції. Силовики відкрили вогонь у відповідь. Тим часом під Луганськом терористи склали зброю. Українські війська взяли під свій контроль місто Щастя. Про це повідомляють регіональні ЗМІ. У полон здалися багато сепаратистів, у тому числі польовий командир на прізвисько Батя. За інформацією видання «Східний варіант», сили антитерористичної операції діють у місті від учора. Серед терористів – до 10 загиблих. Серед українських військових є поранені. Тривають бої під Слов'янськом. Бійці Національної гвардії відбили напад терористів на блокпост в районі селища Юрківка. Сепаратисти намагалися прорватися через заставу. Після нетривалого протистояння українські силовики затримали двох терористів. Трьох було знищено. Як повідомляють у прес-службі Національної гвардії, з боку правоохоронців втрат немає. Бійці Збройних сил розповідають про те, що сепаратисти стрімко втрачають підтримку у місцевого населення. Люди більше не хочуть бути живим щитом для терористів. Нету таких бравурных хлопчиков, которые ходят с гордо поднятыми головами и с автоматами в руках. Сейчас вот люди после всего, что произошло и происходит в городе, они сами удивляются многие, как это могло произойти в нашем городе. Сейчас вот растерянность. Ще два блокпости терористів. Артилерійський удар завдали по базах дислокації бойовиків біля Дяківки Станично-Луганського району. Серед силовиків АТО втрат немає. За інформацією групи «Інформаційний опір», за останні 4 дні українські війська звільнили від бандитських формувань сепаратистів 11 населених пунктів. На цьому в мене все. Аліно. Дякую тобі, Аню. Це була Анна Ниченко. Вона розповіла про останні події зі сходу України. Майдан вимагає перезавантажити Верховну Раду. Кілька сотень активістів влаштували громадське віче. Вони хочуть якомога швидше призначити дочасні вибори парламенту. А до того ухвалити новий виборчий закон про відкриті списки, прозоре фінансування партій та зниження прохідного бар'єру до 3%. Активісти переконують, депутати свідомо гальмують переобрання, адже чимало з них можуть втратити посади. Тому вже наступного вівторка планують пікетувати Верховну Раду, аби домогтися призначення виборів. Ми вимагаємо, щоб Верховна Рада включила в порядок денний вже зареєстровані законопроекти і прийняла закон про вибори за відкритими списками, знизила виборчий бар'єр хоча б до 3% і прийняла процедуру прозорого фінансування партій. Крім того, майданівці вимагають масштабної люстрації влади та передачу повноважень територіальним громадам. Хотіли почути і звіт нової влади за 100 днів роботи. Задля цього запросили на Майдан прем'єра Арсенія Яценюка, мера Києва Віталія Кличка та очільників силового блоку. Утім, високопосадовці на віче так і не прийшли. Також активісти молитвою вшанували пам'ять загиблих на сході десантників. Вони вимагають від керівництва антитерористичної операції не допустити нових трагедій. Верховна Рада не приймає законів, які можуть змінити систему, а пробує позбавити людей народовладдя. Це в частині територіальних громад. Ті люди, які сьогодні були в Верховній Раді, не мають морального права балотуватися. Ми запрошували сюди знову Арсенія Яценюка. Ми так і не почули звіт за 100 днів уряду. Так? Ми запрошували знову міністрів силових, в першу чергу, блоків. Місце зустрічі змінили, але домовитися знову не змогли. Переговори щодо газу, які проходили у Києві напередодні, не дали результатів. Про це заявив офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов, передає російський «Інтерфакс». За його словами, сторони спілкувалися до 2-ї години ночі, хоча глава «Газпрому» Олексій Міллер залишив зустріч ще близько 11-ї вечора, не давши журналістам жодних коментарів. Відсутність прогресу в переговорах підтвердив український міністр енергетики та вуглеводородів.
теплопрому Юрій Продан. Чергову спробу досягти компромісу зроблять сьогодні о 7 вечора, адже на заплановану зустріч о 9 ранку Міллер взагалі не з'явився. Як повідомляє прес-служба уряду, сьогоднішній раунд переговорів може відбутися за участі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Вранці він уже зустрічався з єврокомісаром з питань енергетики Гюнтером Етінгером. Туристів у Криму немає, але росіяни вже переживають, аби тим на півострові не здавали житло без сплати податків. Як повідомляє видання Business.ua, у Ялті російські податківці вже почали штрафувати підпільних орендодавців. Залежно від площі квартири, за кожний квадратний метр з мешканців Ялти збирають від 4 до 8 гривень. Нагадаю, через анексію цьогорічний курортний сезон у Криму зірвався, адже близько 70% туристів зазвичай приїжджали з українських областей. Тепер же на півострів не ризикують їхати не лише українці, а й білоруси. Тамтешні турагентства теж згорнули співпрацю з кримськими курортами. Білоруси переорієнтовуються на Болгарію та Туреччину. Погром російського посольства у Києві спровокували навмисно. Про це йдеться в офіційній заяві вітчизняного МЗС. Силовики вже затримали найбільш активних учасників протесту, а росіяни вже звернулися до ОБСЄ та НАТО з вимогою засудити насильство щодо свого дипломатичного представництва. Нагадаю, напередодні посольство Росії пакетували постійно. Зранку туди приходили кримчани провести акцію незалежності від Росії – а от громити автівки, зривати прапор Росії та бити шибки почали надвечір. Неспокійний день російських дипломатів вивчала Ксенія Веркалець. Ксеню, вітаю. Чим завершився заколот біля посольства Російської Федерації? Добрий день, Аліно. Про усе по порядку розкажу. Почну із того, як все починалось. Усю ніч біля дипустанови було повно люду. Вони оточили будівлю, обкидали її спочатку яйцями, далі в хід пішли каміння і димові шашки. В посольстві повибивали шибки, та найбільше дісталось дипломатичним автівкам. Їх потрощили і повиймали усі нутрощі. Тисячі людей, серед них і представники ультрас Майдану, це лишилася осторонь і лише спостерігали. Уже ближче до півночі мітингувальники передали свої вимоги представнику відомства. За даними ЗМІ, перемовини між сторонами конфлікту організував представник СБУ. До мітингувальників вийшов другий секретар диппредставництва Ігор Шаповалом. Йому мітингарі передали свої вимоги. Серед них вимога до посольства залишити територію України та визнати дії Російської Федерації щодо України агресивними. Також люди хочуть, щоб Росія відповіла за збитий у Луганську літак та неоголошену війну, яку Російська Федерація веде вже четвертий місяць поспіль, додав заступник командира батальйону «Азов» Олег Однороженко. Дипломат же пообіцяв передати ці вимоги в Москву. Ми не ведемо тут переговори, ми лише вимагаємо те, щоб російське посольство, як розсадник шпигунства і антиукраїнської діяльності, негайно в повному складі забралося на територію Російської Федерації. Друге, щоб Російська Федерація визнала те, що воно окупувало частину її території, а на інші частини веде диверсійну, шпигунську і військову діяльність. Це наші дві основні вимоги. Посольство влаштовує послухане, сьогодні вони будуть перебувати. В МЗС України пообіцяли поставити питання про закриття кордону з Російською Федерацією. Це питання можуть винести на розгляд Ради національної безпеки і оборони. Про це під посольством Російської Федерації у Києві мітингувальникам заявив виконувач обов'язків глави МЗС Андрій Дещиця. Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін було, да. Я за це.
У Білокам'яні не забарилися з реакцією на події в Києві. Там, за словами журналіста Олексія Наришкіна, по силу заходу безпеки, установу обнесли додаткову металеву огорожу, під будівлю підігнали автобуси. Також в Москві в грубій формі відреагували на слова українського міністра Андрія Дещиці. Президент України Петро Порошенко має звільнити його голови МЗС через його поведінку під посольством РФ. Про це на своїй сторінці у Твіттері заявив голова Комітету з міжнародних справ Держдуми РФ Олексій Пушков. У своїх висловлюваннях російський дипломат був вельми красномовний. У свою чергу посол США в Україні Джефрі Пайет погодився з думкою, що вислів Дещиці на адресу Путіна був не дипломатичним, утім підкреслив досвідченість дипломата і зауважив, що у такий спосіб Дещиці зміг розрядити ситуацію на мітингу. І ВОН не захотіла засуджувати пікет біля посольства РФ у Києві. Західні країни заблокували в Радбезі ООН запропоновану Росією заяву із засудження пікетування дипустанови. Про це повідомило дипломатичне джерело у Всесвітній організації, передають РІА Новини. Росія запропонувала прийняти таку заяву напередодні і поширила її проєкт серед 15 країн-членів Радбезу ООН. У тексті заяви росіяни подали події в Києві, процитую, як напад на посольство Російської Федерації, у результаті якого було завдано збитку будівлі і власності посольства. Створена загроза життю його персоналу, що серйозно завадило роботі дипмісії. Кінець цитати. Аліно, на цьому в мене все. Тобі слово. Дякую, Ксеню. Це була Ксенія Веркалець. Вона розповіла про пікет російського посольства в Україні. НАТО надало беззаперечні докази введення танків з території Росії в Україну. Керівництво Альянсу оприлюднило серію зображень, на яких видно пересування бойових машин. Нагадаю, кілька днів тому три бойові танки і декілька бронемашин перетнули межу в пункті перетину кордону Должанський, який був під контролем російських терористів так званої Луганської Народної Республіки. На танках немає ані маркування, ні камуфляжу, які використовуються українськими військовими. За словами генсекретаря НАТО, зроблені знімки підтверджують причетність Росії до дестабілізації ситуації на сході України. І поки це всі новини. Далі про новини спорту розповість мій колега Василь Полотай. Ну, а я прощаюся з вами до 18-ї години. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі. Спортивний блок в ефірі телеканалу ТВ, у студії Василь Полотай. Вітаю. Цей спортивний блок буде переважно футбольним. На чемпіонаті світу поступово розгортаються серйозні події. Він набирає оберти. Вчора у третій ігровий день турніру було зіграно аж 4 поєдинки. Перший тур відбувся відразу у двох групах. Розпочинали день матчем у групі Сі. Там Колумбія, котрій виписують аванси на цьому турнірі, грала проти команди Греції. Еліни останнім часом славляться своєю непоступливістю та класною грою в обороні. Однак 14 червня стало винятком з цього правила. Вже на 5-й хвилині захисник Лос Кафетерос Пабло Армеро відкрив рахунок. Греки мали пару моментів, аби його зрівняти, однак використати їх не змогли. А ось Колумбія чи не перший свій момент у другому таймі знову конвертувала в гол. Після розіграшу кутового м'яч прилетів до Теофіло Гутьєреза і за мить затріпотів у сітці. А добив команду Фернандо Сантуша в компенсований час Хамес Родрігес. 3-0 – перша перемога Колумбії на чемпіонаті світу аж за 16 років. Еліни натомість поступилися в 6-му матчі з 7 проведених на мундіалі в історії. Ближче до ранку в цій групі відбувся ще один поєдинок. Збірна Кот-д'Івуару здобула вольову перемогу над командою Японії. Азіати відкрили рахунок завдяки Хонді у першому таймі та два голи від Боні та Жервіньо протягом 2 хвилин тайму другого дозволили слонам відсвяткувати дуже важливу перемогу 2-1. Таким чином Колумбія та Кот-д'Івуар набирають по 3 бали. Латиноамериканці завдяки різниці м'ячі будуть поки вище. І в наступному турі, 19 червня, колумбійці та іварійці зіграють між собою. В той же день ще один шанс на турнірі отримують Японія та Греція. А ось перша серйозна несподіванка на турнірі, хочете назвіть її сенсацією, сталася в квартеті Ді. Четверта команда минулого чемпіонату світу в пара, також останній переможець Копа Америка Уругвай, свій поєдинок проти записного аутсайдера команди Коста-Рики завершив на щиті. І тут теж не обійшлося без волі до перемоги. Селести відкрили рахунок в першому таймі завдяки пенальті, котре заробив Дієго Лугано. З позначки вміло прибив Едінсон Кавані. Однак на цьому запал команди Оскара Вашингтона Табареса затух. А ось Лос-Тікос по перерві забігали. Дзвіночок для
для Уругвая продзвонив на 54-й хвилині, коли в штрафні усі забули нападника Хоеля Кембела і форвард Олімпіакоса розстріляв Муслеру. Вже не дзвінок, а набат лунав у бік Селестес, коли після подачі зі штрафного головою забивав гравець Брюге Оскар Дуарте. Ну а похоронний марш фаворита матчу замовив у компенсований час нападник костариканців гравець Кубані Марко Уреня. 3-1 Коста-Ріка святкує перемогу. Знаючи результат цього поєдинку, до свого матчу серйозно налаштовувалися гравці команди Італії та Англії. Ще пак Уругвай тут втратив очки. Тож обидві команди в спекотному і багатому на комарів Манаусі продемонстрували блискучий і грамотний футбол. Однак тактична вичурність Чезаре Пранделі, головного наставника сквадри, зробила Італію трохи щасливішою. За рівної гри суперники обмінялися голами наприкінці першого тайму. Спочатку класний удар після розіграшу кутового вдався італійському півзахиснику Клаудіо Маркізіо, а за 2 хвилини розкішний пас Уейна Руні вміло використав Даніель Старідж. А вирішальною стала 50-та хвилина. Кандрева суперпасом знайшов Маріо Балотеллі і той ударом головою вивів блакитну ескадру вперед. Пранделі відразу зробив заміни, спрямовані на утримання результату, і спокійно довів гру до перемоги. 2-1 Італія перемагає і разом із збірною Коста-Рики на кілька наступних днів очолює групу. Цікаво, що наступний матч якраз між цими командами, тож апенінці у разі успіху 20 червня матимуть можливість вирішити питання виходу з групи. Англія 19 червня зіграє проти Уругваю. Цей матч не можна програвати жодній з команд. Буде цікаво. Сьогодні стартують матчі у групі І, і тут, на думку фахівців, відбудеться очне протистояння за 2-ту путівку виходу до плей-офф. Так ось думають спеціалісти. Першу вони чомусь відразу віддають команді Франції. Швейцарія та Еквадор зустрічаються на арені Мане Гарінча у Бразилії. Це столиця цієї країни. В підопічних Отмара Хіцфельда немає проблем зі складом, як і не виникало їх і в процесі підготовки. На даний момент є питання, кого наставник обере для виходу в основі у центрі захисту. З атакою все більш-менш ясно. Тут ключову роль прогнозують гравцю Байера Йосипу Дермічу. У збірної Еквадору суттєва втрата сталася ще перед стартом турніру. Не допоможе досвідчений хавбек Кастільо. Є певні проблеми зі здоров'ям у Крістіана Ноба, тож у Рейнальдо Руеде є над чим подумати, формуючи заявку на цю гру. Швейцарія – відмінна команда, адже вони регулярно беруть участь у чемпіонатах світу останніх років. Більшість швейцарців грають у Бундеслізі, що, зрозуміло, відбивається на їх стилі. Вони гарні в повітрі і на швидкості, люблять гру навісами і фланговими передачами. Насамперед, належить зіграти з дуже сильною командою Еквадору. Це не тільки Валенсія і Кайседо. Вони сильні в контратаках, володіють 2 чудовими центрбеками і дуже сильними вінгерами. Щоб виграти, Швейцарії доведеться продемонструвати свою кращу гру. Ну і, власне, про наших кривдників у відборі до чемпіонату світу французі. Вони стартують сьогодні матчем з потенційним аутсайдером групи командою Гондураса. На 3-му міжнародному турнірі Францію керує вже 3-й наставник. Дід'є Дешам врятувався від ганьби і таки зумів вивести Лебльо до фінальної частини чемпіонату світу. А от чи стала команда за цей час грати стабільніше, нам тільки доведеться побачити. Серйозний удар для Галі – це, без сумніву, травма Франка Рібері, півзахисника Баварії. Однак Дешам має й інші варіанти щодо його заміни. Щодо Гондурасу, то тут варто орієнтуватися на склад, яким латиноамериканці грали товариський поєдинок проти Англії. До речі, його результат без голіва нічия мав би насторожити головного тренера триколірних. Однак, з іншого боку, з 7 останніх матчів Гондурас виграв лише 1. Гондурас – це команда, що формується останні 2 роки. Всі ми знаємо їх схему 4-4-2 і якою небезпечною вона може бути. Я бачив матч проти Англії. Гравці здалися гарно підготовленими і максимально зібраними. До того ж, окрім агресивності, вони володіють непоганим рівнем майстерності. І нам не можна про це забувати. Наше завдання – вийти в наступний раунд. У цій групі у кожній з команд є хороші шанси на успіх. Український легкоатлет Богдан Бондаренко знову порадував нас своїми виступами. З трибуни висоту виграв етап діамантової ліги у Нью-Йорку. З першої спроби Богдан взяв 2 метри 42 сантиметри, чим оновив національний рекорд України і повторив рекорд Європи. Цікаво, що такий же результат показав і Мутас Еса Баршим. 2 метри 42 сантиметри вони взяли однакову кількість очок за підсумками цього етапу діамантової ліги. Ну, разом з Бондаренком на п'єдесталі побував ще один українець Андрій Проценко. З третьої спроби він подужав 2 метри 35 сантиметрів. Тож маємо тут ще бронзу. Цього вистачило би Проценко посів 3-ту сходинку. Ось такі от новини у нас футбольно-легкоатлетичні вийшли на цю хвилину. Ми продовжимо наш випуск у блоці новин уже о 18:00. Дочекайтесь, буде багато ще чого цікавого.